триває співпраця фонду 24HELP і Ірини Фонбург з представниками Волинської області. Передали, тобто, як бачите, 20 тонн вантажу, медичне обладнання, памперси, дитячі речі, чоловічі, жіночі. Ірина звернулася до нас з проханням знайти якісь гарних людей, які могли би прийняти цей вантаж і роздати по вантажоутримувачам. Тобто, знайшли цей фонд плече. Наш фонд працює 16 років. Ми займаємося гуманітарною допомогою, доставкою, розмитненням, видачею гуманітарної допомоги. В Швейцарії нас попросили, ми працювали з цією організацією 10 років тому, ми також отримуємо від неї вантажі, і вони нас попросили, щоб ми прийняли цей вантаж, видали, роздали його людям, все адресна допомога. Наприклад, тут зараз отримали в нас від Агапи, це реабілітаційний центр. Також буде з медичних закладів Львів, далі Київ і Вижниця. А також люди, адресна допомога, ми з Дмитром «Автомайдан» організовуємо акцію по видачі гуманітарної допомоги сім'ям загиблих в АТО. А також інвалідам, декілька сімей буде з інвалідів. В яких діти-інваліди. 15 років тому ми з дружиною потрапили в важку, страшну автомобільну аварію, і в результаті якої дружина моя зламала шию, її паралізувало, руки і ноги, пальці на руках не працюють. І ось 15 років я доглядаю її і знаю якби, вже всю ситуацію, пов'язану з неповносправними людьми. Ми посвятили своє життя служінню цим людям. Хочу подякувати небайдужим людям з Швейцарії, які не стали осторонь ситуації, яка зараз в Україні, і готові допомагати людям з інвалідностями. Ми отримали вантаж, який призначений для того, щоб забезпечити майбутній реабілітаційний комплекс Агапи, який будується недалеко біля Луцька, в селі Боратин, в якому будуть проходити реабілітацію люди з обмеженими можливостями, в основному з важкими травмами шиї, спини, люди, в яких руки, ноги паралізовані. І в цьому комплексі люди будуть мати можливість не тільки проходити реабілітацію фізичну, а й соціально адаптуватися.